Новини на телеканалі ЮА Волинь у студії Оксана Євпак. Вітаю вас. Найглибше в Україні озеро Світязь міліє. Про це журналістам Суспільного розповіли місцеві мешканці. Що стало причиною цього у сюжеті Павла Мельничука? Це центральний пляж озера в селі Світязь. На цих кадрах видно, що вода відійшла від берега, утворилися острівці із піску, які протягуються на кілька десятків метрів. Місцеві витягують із піску човни. Житель села Світязь Петро Вовчук розповів, місяць тому вони були у воді. Чотирьох-п'ятьох є таскати. Все, будемо вже на другий рік там, на коньову метру 200. Колись, ще я з 54-го року, да? І вода була геть до асфальта. До асфальта. Де люди ходять? Да. Там як кар'єра викопали, і все, вода ісчезає. Це пляж на протилежному боці Світязя на урочищі Гряда. Мешканка Шацька Аліна Гаврось розповіла, що не пам'ятає, коли було таке, щоб вода в Світязі так відступала. Влітку стоять атракціони, горки. Оцей шлафінг впадав раніше в озеро. Ну, типу, набиралася вода для тих самих атракціонів. Тут була вода, рівень води був тут. Тут виходив такий це берег, а це спад. Люди тут заходили в воду і вже тут дітки купалися. Ми переживаємо, що може нашим поколінням майбутнім дітям вже не буде де купатися навіть. Не знаю, чи це кар'єр білоруський може так впливає, чи це екологія. Не знаю, здивовані. Нам дуже шкода, да, тому що ми тут і відпочиваючих чекаємо, але здається, що скоро може і не буде куди приїжджати. Чому обміліло озеро Світязь, екологи Олександр Ткачук і науковий співробітник Шацького національного природного парку Петро Юрчук називають кілька версій. Найперше питання це стоїть з Хотиславським кар'єром, він все-таки якийсь має вплив на Світязь, на розробку цього Хотиславського кар'єра. Ну а другий фактор це погодні умови, тому що ну, в нашому районі осінь була суха, дуже без дощів. Літо було сухе. Бачимо таку невтішну картину, повиходили коси, зменшився рівень води. Хотілося б сказати, що це пов'язано в першу чергу із змінами кліматичних умов. Весна переходить в літо різко, літо переходить в осінь і воно довше по періоду, тобто випарованість збільшується. Недостатня кількість опадів створює таку ситуацію, що міліють озера. Керівник обласного управління водних ресурсів Ростислав Кравчук каже, що тенденцію до зменшення води у волинських водоймах спостерігають із 2014 року. Рівні і ґрунтових, і поверхневих вод, і в тому числі артезіанських підземних, якими живиться Світязь, впали на рівні, десь на метрів два. Спостерігається картина, що на сьогодні ми бачимо обміління і річок, і озер. Звичайно, що воду можливо регулювати. Ну, це вже буде втручання трохи в природний процес. Є там можливість, оскільки на озері Світязь, на витоці з озера Світязь, озеро Луки Перемут, побудована гідротехнічна споруда регулююча. Це водопереливний шлюз, збудований наприкінці 1960-х. Через канаву вода зі Світязя йде в інше озеро – Луки-Перемут. Науковець Петро Юрчук каже, гідротехнічна споруда не працює понад чверть століття. Щоб не було пониження води в озері Світязь або було незначне, необхідно побудувати водопереливний шлюз чи якусь водорегулюючу споруду на озері Світязь і, крім того, ще на Луки-Перемут. Тому що, якщо ми будемо тримати воду в озері Світязь, то озеро Луки-Перемут може пропасти. Вплив Хотиславського кар'єру, що в Білорусі, на обміління Світязя керівник обласного управління водних ресурсів Ростислав Кравчук і провідний науковий співробітник Шацького національного природного парку Петро Юрчук вважають малоймовірним. Кажуть, очікують, що навесні рівень води в озері знову відновиться. У Луцьку визначили переможців конкурсу бюджету участі. Про це інформує відділ зв'язків з громадськістю міської ради. У минулих випусках новин ми розповідали про проекти, які лучани подали на конкурс. Перемогли ініціативи «Школа майбутнього», освітлення пішохідних доріжок біля ліцею номер 27 та дитячого садочка номер 40, хокей «Луцька. Ми існуємо», озвучення та освітлення актової зали номер 2. Школи номер 27, будівництво легкоатлетичної бігової доріжки на території школи номер 22, школа нового покоління як культурний центр мікрорайону.
Під час онлайн-голосування лучани підтримали закупівлю медобладнання для комунального підприємства «Ласка», яке опікується тваринами, проведення відкритого чемпіонату міста з рукопашного ПАК, облаштування дозвільної ігрової території біля дошкільного закладу номер 38 та проєкт «Open Space» – відкритий простір. Онлайн-голосування за проекти відбулося з 1 по 10 листопада. У голосуванні взяли участь 50 проєктів, 10 перемогли, на них витратять більше 2 мільйонів гривень. Сьогодні Міжнародний день толерантності. Цього дня 1995 року ЮНЕСКО ухвалило Декларацію принципів терпимості. В ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від віросповідання і національності. В Україні за результатами останнього перепису населення, який проводили 2001 року, проживає більше 10 мільйонів представників нацменшин. На Волині майже 33 тисячі. Про представника вірменської громади в Луцьку Нишана Антоняна далі розповість Ірина Сватула. Є і ще красиві землі, да, є ліса ще красиві, гори красиві. Але коли є гармонія, красота людських душ і землі, це вже неповторно. Тому Україна унікум. Аншан Антонян 43 роки живе на Волині. Приїхав сюди молодим спеціалістом, щойно завершивши Єреванський політехнічний інститут. Був він назначений як мастером ділянки ШБУ номер 5 від Міністерства шахтостроїтелів в місті Павлоград Дніпропетровської області. Але так доля склалася, що ми там зустрілися з дружиною, поженилися, там син народився перший, первенець. А враховуючи, що дружина була тут в Волинській області, ми переїхали так, гості приїхали, полюбили Волинську землю і залишилися тут. За час проживання в Україні і роботи в дорожній службі, розповідає, під його керівництвом проклали кілометри доріг. Каже, найбільше запам'яталися 3 кілометри шляху в Чорнобилі. Мені зараз не соромно відкрити і показати паспорти, що я громадянин України. Я ще люблю цю роботу. Мені не стільки та зарплата, та я саме тримаю на роботі, як оце друзів, людей. І відчуття того, що ти не є лишнім сьогодні. Більшість свого життя, проживши в Україні, вірменин за походженням, каже, ніколи не забував свого коріння. Хоч вночі, хоч сна, розбудіть, я буду говорити на рідний діалектом моєго села. 2012 року в області створили вірменську організацію. Нишан Антонян її очолив. Нині громада планує збудувати в Луцьку вірменську церкву. Щоб була крепка община, люди разом, то треба дати щось таке, що об'єднює людей. Треба, щоб був цементуючий якийсь склад. І от іменно віра, мова є іменно тим цементуючим складом, яка береже націю, національні якісь черти. І ще в 13 столітті в Луцьку налічувалося близько 300 вірменських будинків. Нині на Волині проживає й більше 150 вірменських сімей, в Луцьку – близько 50. Фрукти та овочі, вирощені волинськими господарниками, м'ясо, сири і мед місцевих аграріїв продавали на театральному майдані у Луцьку. Упродовж дня там працював ярмарок та виставка сільськогосподарської техніки. Приурочили захід до Дня працівника сільського господарства. Ігор Кауза з села Милятин Іваничівського району садівництвом займається 2 роки. Вирощує лохину та яблука. Каже, цього року врожай яблук хороший. Продає плоди на місцевих ринках, розповідає, аби сад давав очікувальний врожай, треба правильно підійти до справи. Спочатку треба відповідально підійти до вибору ділянки земельної насамперед, потім підібрати правильну сорту підщепи відповідно і якісний посадковий матеріал. В Україні, на жаль, з цим трошки важкувато. Ми тільки прийшли, але нам все подобається. Гарно. Для доці купую. Гарні яблука. У чому переваги органічного сироваріння та рецепти волинських м'ясників, розповімо о 19-й у наступному випуску новин. І це уся інформація на цей час. Більше новин ви можете знайти на нашій офіційній сторінці UA Волинь у Facebook. На все добре!